Із самого ранку, поки не припікає сонечко, студенти Білгород-Дністровського морського рибопромислового технікуму вже активно продовжують вивчати флору та фауну лиману. Там ось такі бутяри. Порівняно з минулим роком, то біофлора лиману доволі поліпшилась. І це говорила нам і наша викладач, куратор Ніна Гривна Смірнова, тому що були більш забруднені ці ділянки, тобто проби зообентосу були більш в малих кількостях, можна було їх взяти, і вони не такі якісні. Тобто, а в цьому році вже так приємно працювати. Ці біоресурси, що були знайдені в лимані, були відібрані студентами для проведення дослідів у лабораторних умовах. На іхтіопатології ми будемо вивчати хвороби риб, які спричинили вже їхню загибель. Наразі берег Дністровського лиману у порівнянні з минулим роком дещо чистіше. На воді можна побачити пеліканів, яких місцевий люд тут не часто спостерігає. Вода у водоймі прозора, проте подекуди вона цвіте. Дністровський лиман дуже забруднений. Чим саме? Ми бачимо, що, наприклад, є цвітіння води. Це просвідчить про велику кількість синьо-зелених водоростей в воді. Це поганий признак, коли вода цвіте. Микола – майбутній рибовод. Свою професію обрав свідомо. Каже, що із 5 років він заядливий рибалка, а тому і вирішив, що своє життя пов'яже саме із цим фахом. До практики підготувався серйозно. Детально вивчає все, що пов'язано із біосферою Дністровського лиману. Ми брали проби планктону, і проби планктону дуже бідні. Немає що навіть подивитися мікроскоп. Дуже мало мікроводорослі, їх майже немає. Його одногрупник Олександр приїхав навчатися до Білгород-Дністровського із Біляївки. Мріє у майбутньому стати рибінспектором. Каже, що на батьківщині водойми значно чистіші. У нас більш чистіші озера, річки, наприклад, Дністр. У нас є річка Дністр, набагато чистіша, ніж лиман. Бачу, береги тут дуже брудні, сміття багато. Берегти та дбати про природу його навчили ще з дитинства. Каже, що для себе засвоїв найголовніші її закони. А відтак, за можливості, у майбутньому організує своє рибне господарство та зможе правильно здійснювати вирощування риби. Сама ж навчальна практика, як зазначили студенти технікуму, чудова можливість наочно побачити все те, що вивчали в аудиторних умовах. Багато нового. Наприклад, я не знав, наприклад, навіть тих кількісний склад тих навіть водоростей. Тобто до навчання я гадки не мав, що таке водорості, і зообентоси, планктони, оце зовсім не мав гадки. А після того, як я почав вчитися у технікумі, я дуже багато дізнався нового. Можемо дізнатися якісь нові речі, які не можуть зберігатися в аудиторії, в лабораторіях. Тобто вже живий бентос, живі риби. От ми знаходили тут і бичка. Проте для Юлії практика стала справжнім каталізатором у виборі свого майбутнього. Практика, в самом деле, допомогла мені узнати, надо ли мені ця професія, нравиться ли мені це. Нині вона точно для себе визначила, що в майбутньому буде рибоводом, а тому звертає особливу увагу на стан Дністровського лиману. Оставляє желати лучшого. Чому? Я думаю, що багато підприємств вибрасує туди свої відходи, і це мішає нормально розвиватися рибі. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.